голуби. У Дніпрі люди викликали рятувальників, бо й до їхнього будинку залетів птах. Забрався на 5-й поверх і не міг вибратись. Надзвичайники схопили його і випустили на вулицю. Того ж дня рятувальники за допомогою дробини зняли 2 котів, які не могли самостійно спуститись на землю з дерев. Сьогодні поступило 2 дзвінки про те, що коти залізли на дерево. За адресою Вакалінчука ще поступив один дзвінок, було врятовано голуба за адресою проспекту Олександра Поля, 123.